Добрий день, шановні колеги. Щиро рада вас вітати на сьогоднішній всеукраїнській інтернет-конференції з освітнім проєктом «На урок». Говоримо сьогодні про навчання без кордонів, глобальний досвід українських вчителів. Про що саме буду говорити з вами я, Ірина Дядюшкіна? Про ефективну організацію освітнього процесу учнів, що одночасно навчаються за кордоном і в українському закладі освіти. Якщо вам мене добре видно і чутно, поставте, будь ласка, в чат 2 плюсики. Я буду вам вдячна за активність, тому що зворотній зв'язок, він дуже і дуже важливий. Тож перевіримо налагодження нашої комунікації з вами. Так, дякую, пан Віктор. Добре, що чудово видно і чутно. Я взагалі вам безмежно вдячна за те, що не дивлячись на те, які вже в нас ночі, які важкі ранки, але тим не менш ви знаходите в собі сили, не дивлячись на спеку, не дивлячись на свої вихідні, законні, відпустку, але все ж таки знаходите час для того, щоб навчатись протягом життя. Я вас попрошу зараз в чаті, напишіть, будь ласка, якщо можете, виділіть одну головну проблему в навчанні учнів за кордоном, на вашу думку. Якщо одну важко виділити, напишіть дві або три. От що найважче було для вас, коли ви, наприклад, працювали з учнями, які навчаються виключно за кордоном або одночасно навчаються дистанційно в українській школі і в іншому закладі освіти. Тому що насправді досвід він дуже різний, і він різний у всіх в залежності від того, в якому регіоні працює сам вчитель, в якій країні навчається сама дитина, учень або учениця, і проблеми можуть бути різними. Тож, хочу подивитись, власне, а які у вас були свої спостереження, який є ваш досвід, що є для вас найскладнішим. Напишіть, будь ласка, якщо мали такий досвід. Ну, а поки що, отже, іще раз, основна проблема для вас в навчанні учнів за кордоном. Як ви вважаєте, що тут є найскладніше? Для вас, ну, а я, звісно ж, поділюсь своїм досвідом і буду вдячна взагалі за вашу активність, за ваші думки в чаті, тому що вони насправді дуже важливі. Ну, трішечки ближче познайомимось. Я Ірина Дядюшкіна, вчителька біології гімназії номер 3 Дніпровської міської ради, учасниця, науковий керівник переможців Міжнародної олімпіади наукових проєктів в Туреччині INSPO-2021 та Гонконзі GSTB-2021 та також Genius Olympiad Ukraine-2022. Я є сертифікованою тренеркою фасилітаційних сесій з трансформації конфліктів творчими методами, а також з комплексної сексуальної просвіти для підлітків. Ну і звісно ж, я є спікеркою освітнього проєкту «На урок», який сьогодні нас всіх разом зібрав, і, власне, WebSTEM School, «Ранок» та «EdCamp». Так, бачу поки що один коментар. Пані Людмила Бондіна, дякую вам. Час різний, дитина стомлена. Пані Світлана пише, що перегрузки важко дитині. Проблема синхронізації навчання в часі та підготовка завдань для самостійного навчання. Пані Надія, дякую. Перевантаження учня. Поки що я бачу тільки проблему в перевантаженні учня, а у вчителя все гаразд, так? А дитина стомлена після навчання в закордонній школі, велике навантаження для дитини. Перевантаження дитини, навчальна робота. Добре, дякую вам безмежно, пані Майя, пані Ольга, пані Ірина. Тетяна, хто приєднався, в принципі, одне й те саме перевантаження учня. Я трішечки ширше і інакше розкрию цю проблему, я вам безмежно вдячна, але ми подивимось із точки зору, які проблеми є в комунікації з точки зору батьків, вчителя, закладу освіти. І тому почнемо з того, про що я ніколи не казала, але сьогодні буду. Про відрахування учнів закладів освіти. Дуже багато останнім часом приділяється цьому дискусії в соцмережах, коли батьки, можливо, не знаючи своїх прав, обов'язків, намагаються щось довести закладу освіти. Можливо, коли вчитель не чітко орієнтується в нормативних документах. Тому сьогодні розглянемо для того, власне, щоб
підвищити свою компетентність для того, щоб бути озброєними. Про індивідуальну форму навчання, які вони бувають, в чому особливості, про синхронний та синхронний режим занять, а саме баланс між ними і те, що, власне, дає можливість налагодити освітній процес. Ну і, звісно ж, налагодження ефективної комунікації з учнями та їх батьками. Поділюсь, як я налагоджую комунікацію з усіма учасниками освітнього процесу, що я використовую для цього, а вам буду вдячна за ваші слушні думки. Отже, так, подивлюсь ще, з'явилась пані Миловида. Так, відсутність навчання одразу після виїзду з різних причин, важко повернути дитину в ритм та режим при подальшому перебуванні за кордоном. Переочікування у житті налаштовує на переочікування у навчанні. І пані Ірина, проблема з тим, що учні не знають німецької мови. О, дуже цікаво, тому що це конкретно про німецьку мову, а в нас дуже багато дітей, які навчаються в Норвегії, в Великобританії, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Польщі, Чехії і так далі, і так далі. І не знають мови, да, Італія, Іспанія. Більше того, учні, які в наших закладах освіти, на їх думку, на думку вчителів, чудово знали англійську мову, а потрапляють вони, наприклад, в Уельс, і їх ніхто не розуміє, і вони нікого не розуміють. Це насправді дуже серйозна проблема. Але є ще дуже такі важливі моменти, з яких я, власне, хотіла почати. Для того, щоб знати, коли батькам починати хвилюватись, коли вчителям треба готувати певні нормативні документи, коли треба повідомляти батькам про те, що учень буде відрахований. Але отут-от я б зосередила ще увагу на тому, що ми з вами, як вчителі, мусимо зробити і докласти максимальних зусиль для того, щоб зберегти контингент учнів. Тому що, на жаль, повномасштабне вторгнення не закінчилось не за 2-3 дні, не за 2-3 тижні. Скільки ще буде тривати безпосередньо процес війни? Скільки буде тривати процес відновлення? Коли реально наші учні зможуть повернутися до звичного навчання в українській школі? Це велике питання, яке залежить не від нас, але залежить від нас те, чим і як ми з вами оперуємо в тих варіантах, коли виникають складнощі з учнями. Тому, власне, зараз і розглянемо ці моменти. Раджу всім, хто не знайомий з цим наказом, ознайомитись. Посилання активне, будь ласка, презентація у вас збережеться. Ви можете переглянути його для себе, але найголовніші тези я сьогодні озвучу. Отже, наказ від 16 квітня 2018 року, номер 367. Це наказ про затвердження порядку зарахування, відрахування та переведення учнів до державних та комунальних закладів освіти для здобуття повної загальної середньої освіти. Коли можуть виникнути такі ситуації? Ну, по-перше, прям детально розглянемо. Із закладу освіти відраховуються учні, які здобули повну загальну середню освіту та отримали відповідний документ про освіту. Це відомо і зрозуміло. Це свідоцтво про неповну середню або повну середню освіту. Друге, зараховані до іншого закладу освіти для здобуття повної загальної середньої освіти. Третє, переводяться до іншого закладу освіти відповідно до розділу 3 цього порядку. Четверте. Вибувають на постійне місце проживання за межі України. Відрахування із зазначених підстав здійснюється шляхом видання відповідного наказу керівником закладу освіти. Важливо. Про відрахування учнів з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з причин, визначених під пунктами 3 та 4 цього пункту, заклад освіти, з якого переводиться або відраховується учень, не пізніше наступного робочого дня з дня видання наказу повідомляє відповідну службу у справах дітей. Тобто тут ще з'являється ще одна сторона, яка відслідковує дотримання юридичних норм щодо дитини. Друге. За рішенням педагогічної ради та відповідно до наказу керівника можуть бути відраховані чи переведені на іншу, окрім денної, форми здобуття загальної середньої освіти – у цьому самому чи іншому закладі освіти учні 9 класу, яких було зараховано до закладу за результатами конкурсу і які здобули початковий результат.
Зверніть на це увагу. 1, 2 чи 3 бали. Чи не здобули жодного результату річного оцінювання? Отут я б зробила акцент. Дуже багато колег впевнені в тому, що навіть якщо вони виставляють 1, 2 або 3 бали, тобто початковий рівень, то учень залишається і він переводиться. Ні, якщо це мова йде про 9 клас, не переводиться. Це важливо. Тому треба 10 разів подумати про те, що можливо, якщо не виходить через класного керівника, якщо не виходить самостійно, через батьків, спробувати через адміністрацію закладу, налагодити контакт з цією дитиною для того, щоб дотягти рівень знань хоча б до середнього, для того, щоб зберегти контингент наших українських учнів для наступного навчального року. Тому що, окрім того, що ми турбуємось і піклуємось про навчання цієї конкретної дитини і її рівень знань, ми ще піклуємось з вами про себе і своїх колег, тому що це педагогічне навантаження на наступний рік. І про це важливо пам'ятати. І це турбота не тільки керівника закладу освіти, не тільки адміністрації закладу, а й всіх абсолютно колег, які працюють в цьому закладі. Отже, 1, 2 чи 3 бали чи не здобули жодного результату річного оцінювання та або державної підсумкової атестації з одного з предметів, що ними вивчались поглиблено, відповідно до освітньої програми та навчального плану закладу освіти чи індивідуального навчального плану учня. Про можливе відрахування батьки дитини та орган управління освітою за місцем проживання учня повинні бути письмово поінформовані у двотижневий строк до дня засідання педагогічної ради щодо можливого відрахування. Рішення про відрахування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, приймається лише за згодою органів опіки та піклування. І отут знову ж таки важливий момент. Якщо є учениця, з яким виникають проблеми, немає зворотнього зв'язку, він відсутній. Письмово – це значить письмово, це заказний лист, щоб він 100% був доставлений. Не повідомлення в Viber, в Telegram, не телефонний дзвінок. Це має бути конкретика. І дуже важливо пам'ятати про це, що 2 тижні до засідання педагогічної ради. Не може бути, якщо навчальний рік закінчується у нас, наприклад, там 2 червня, да, то за 2 тижні до кінця року. Ні, про це треба подумати заздалегідь. І як мінімум на початку травня вже мають бути попереджені батьки. Це дуже важливо. Нібито це такі незначні нюанси, але насправді можна саме завдяки тому, що ми дотримуємось цих норм законодавчих, не довести дитину до відрахування. Третє. Особи, які не завершили здобуття повної загальної середньої освіти та не отримали відповідний документ про освіту після завершення останнього класу ліцею, відповідно до рішення педагогічної ради, можуть бути відраховані із закладу освіти або переведені на іншу, крім денної форми здобуття освіти, в цьому самому або іншому закладі освіти. І отут я виділила важливе помаранчевим кольором, а можна ще й червоним, і запам'ятати для себе, що педагогічна рада закладу освіти не має підстав для виключення учня або учениці із закладу, якщо дитина перебуває за кордоном, але має бажання продовжувати навчання в українській школі. Важливо про це пам'ятати, тому що дуже багато, знову ж кажу, що є дискусії в соціальній мережі, значить ці питання виникають про те, що залишають на 2-й рік, да? Або дитину відраховують, або ще щось відбувається. Важливо бути озброєним і попередити всі ці моменти для того, щоб зберегти контингент наших українських учнів, ну і відповідно ж роботу нашим українським вчителям. Бачу ще так, коментарі переважно в нас стосуються щодо проблеми у нас були, да? Переважно щодо перевантаження учня і щодо мови. Ще бачу коментар, що лякає те, що в нашій українській школі відмінили дистанційне навчання. Тепер або треба повернутися додому і ходити до школи, або лише екстерном. Спеціалізовану онлайн-школу поки не підібрали. Стосовно виходу, ну дивіться, я безпосередньо працюю в Дніпрі.
В режимі офлайн у нас працювали виключно приватні заклади освіти. А якщо це приватний заклад освіти, то крім того, що в них є реальне бомбосховище, в них є ще дуже важливий чинник. В них дуже маленька чисельність учнів в класах. Це може бути 5 учнів, ну, до 10, а ще ті, хто приходять реально, це ще буде менше. Вони навчались офлайн. Всі інші в нашому місті навчались в дистанційному режимі. Питання щодо виходу остаточно не вирішено, тому що є проблеми з бомбосховищами, є проблеми з тим, що в нас є так звані елементарні укриття, в яких може вистачити місце до 30-50 осіб. Ну, умовно кажучи, це персонал закладу освіти. Коли навчається 700 учнів, 2000 учнів, ні про яку безпеку мови йти не може. Є варіанти, розглядаються про навчання в декілька змін. Зараз це на обговоренні. Є варіанти, коли є мова, що учні з одного закладу освіти під час повітряних тривог будуть переміщатись в інші заклади освіти, які мають спеціалізовані бомбосховища. Всі розуміємо, що Новий рік, він точно не буде навчальний легшим за цим. Він подарує нам багато нових викликів. І тому, власне, треба підготуватись і налаштуватись, як мінімум юридично озброїтись для того, щоб розуміти, власне, а що ж я можу як вчитель поліпшити, що можу зробити, щоб не допустити тієї чи іншої ситуації і, власне, працювати. Важливий ще один наказ від 12 січня 2016 року номер 8 про затвердження положення про індивідуальну форму здобуття повної загальної середньої освіти. Саме індивідуальна форма навчання дозволяє нам працювати з тими учнями, які навчаються одночасно в двох закладах освіти. Ми всі з вами прекрасно розуміємо, що, як правило, це рішення не учня, а це рішення батьків. Батьки, як правило, причин дуже багато, ви можете перелічити свої, з чим ви стикались. Я найчастіше чую про те, що це варіант бути впевненим в тому, що є куди повертатись. Тобто, люди намагаються жити, налагоджувати своє життя в новій країні, але якщо раптом щось складеться не так там, або є ті, хто, кому є повертатись в Україну, їх чекають тут батьки, брати, вони повернуться, як тільки це буде можливо. Тому варіанти є різні, але от саме ця індивідуальна форма навчання, вона дозволяє нам бути гнучкими і налагодити освітній процес з тими, хто задіяний в інших країнах, в інших закладах освіти. По-різному, в різних країнах. Десь дуже жорстко, учень не може відволіктись і бути присутнім там під час контрольного тестування або контрольного опитування на уроках в українській школі. Є більш гнучкі, де можна. Ну, принаймні, в мене виходило так з учнями з польських, з чеських шкіл, не на всі уроки, але на якусь частину уроків вони могли виходити на зв'язок. З Ірландією, з Великобританією, з Канадою зовсім інша система, тому що, ну, там можливості немає. Швейцарія так само. Там учні задіяні, ну, умовно кажучи, зранку і до приблизно 16-ї години. Але плюс ще додаємо час на те, що учню треба дістатись до мівки, про те, що ще треба десь щось перекусити, а ще, як правило, ці діти ще зайняті якоюсь гуртковою діяльністю, тому, власне, звісно, є дуже серйозна проблема щодо перенавантаження. А ще треба опанувати матеріал української школи і вчасно здати завдання. Що найголовніше для вас вивело сюди про індивідуальну форму навчання? Посилання є, воно активне, ви зможете передивитись самостійно. Що найголовніше, щоб ви розуміли, що взагалі є в цьому положенні. Загальні положення розглянуті, окремо розглянута екстернатна форма здобуття освіти, екстернат. Тим більше, саме це положення, саме цей закон внесено поправки до закону саме про індивідуальну форму навчання від 10 липня 2019 року. Можете подивитись перший документ, можете подивитись з поправками, для себе знайти важливі моменти.
по суті, найголовніше я сьогодні вам озвучу. Це сімейна або домашня форма здобуття освіти. Зараз розглянемо, в чому відмінності щодо патронажу вчителів і оцінювання. Це педагогічний патронаж, чітко прописано, як, коли здійснюється. Тому що, знову ж таки, дуже багато дискусій ведеться зараз в соцмережах стосовно того, що десь батьки невдоволені, що вчитель не приділяє достатньо уваги. А скільки її достатньо? А саме тут прописано абсолютно чітко, і ми це проговоримо, скільки має виходити на зв'язок вчитель до дитини, якщо вона обрала ту чи іншу форму навчання. Ну і ще один пункт – це оплата праці педагогічних працівників, які здійснюють навчання здобувачів освіти за індивідуальною формою. Що нам дає можливість налагодити зворотній зв'язок, комунікацію і навчати наших учнів, які не можуть присутні бути на нашому дистанційному навчанні під час синхронних уроків? Це асинхронний режим. Асинхронний режим – це взаємодія між суб'єктами дистанційного навчання, під час якої учасники взаємодіють між собою із затримкою в часі, застосовуючи при цьому інтерактивні освітні платформи, електронну пошту, форуми, соціальні мережі тощо. Це чітко прописано в абзаці 2 пункті 2 розділу 1 положення про дистанційну форму здобуття повної загальної середньої освіти, на яку, знову ж таки, посилання вам надаю. Оцей баланс між синхронним і асинхронним режимом, він дуже важливий. А що роблю я? Я намагаюсь, я вчителька біології, природознавства, я намагаюсь всі уроки проводити в асинхронному режимі. Звісно ж, ми пережили з вами період блекауту, коли не було можливості у мене проводити вчасно синхронні уроки. Що робили тоді? Вмикається світло у 2-й годині ночі, сідаю, заплановую уроки, додаю всі матеріали для того, щоб учні могли... Всі учні, не тільки ті, що навчаються за кордоном, а всі учні могли опрацювати цей матеріал. Асинхронний режим – це такий чарівний інструмент для того, щоб для кожного учня створити ситуацію успіху. Той відеоматеріал, або та інтерактивна гра, або та анімація, яку я додаю до кожного свого уроку, а в мене біологія, наука проживе, це те, що треба побачити, це те, що треба зрозуміти, як воно виглядає всередині, як воно працює, як воно існує. Тому, власне, дуже багато научності. І у кожного учня є можливість передивитись той матеріал стільки разів, скільки буде необхідно, виконати вправу стільки разів, скільки треба для того, щоб запам'ятати ту складну термінологію або той складний матеріал, який необхідно запам'ятати в ігровій формі. Це набагато робити простіше. Більше того, саме під час повномасштабного вторгнення я перейшла від того, що давала величезні там відео на Ютубі, да, які планую, які викладає наша українська, всеукраїнська школа онлайн. Вони дуже гарні. Я їх додаю дітям, але як альтернативу додаю ще невеличкі 2-хвилинні скрайбінги від себе або від своїх учнів. І ще додаю невеличке відео, трішечки більше такого середнього формату, 6-10 хвилин, або свої, або своїх колег. Ну, наприклад, хто викладає біологію, я думаю, знають пані Тетяну Чичковську, яка робить просто прекрасні матеріали, тому я вважаю, що дотримуючись правил академічної доброчесності, ми можемо використовувати матеріали наших колег, власне, вони викладаються в YouTube відкритий доступ, і їм більше переглядів, і це така взаємодія чудова. Чому б ні, чому б не використовувати? От в цьому, власне, переваги асинхронного режиму, що будь-який учень, будь-який момент. Для учнів, які навчаються за кордоном, це переважно вихідні дні, коли вони вільні від навчальних занять свого регіону, своєї країни, в якій вони зараз знаходяться тимчасово. І вони тоді можуть, власне, використати свій час для того, щоб підтягнути навчальний матеріал в українській школі. А що я використовую, з чого складається мій секрет успіху асинхронного режиму? Ми працюємо в Google Workspace, який раніше називалися середовищем G Suite. Відповідної конференції відбувається виключно в Google Meet, не в Zoom, тому що це допомагає учні заходять виключно з корпоративного аккаунту. І саме це дає можливість убезпечити себе
І, звісно, забезпечити безпеку наших учнів, щоб уроки не переривались сторонніми відвідувачами. Звісно, що, колеги, ви можете працювати в тому середовищі, яке затверджено вашою адміністрацією. Да? Все, що ви використовуєте, це творчість вчителя, творчість закладу освіти. Це Human, це Teams, це Zoom, все, що завгодно, все, що зручно. Далі. Як альтернативно, я обов'язково використовую Telegram. У мене створені Telegram-канали для кожної паралелі. Що там висвітлюється? Основний один, да, це в нас Google Workspace. Учні можуть писати мені приватні коментарі, можуть писати мені загальні коментарі під темою. А Telegram використовується трішечки для інакше в нього функція, це інформативна, там учні коментарі не залишають. Але що там є? Наприклад, якщо йде проєктна діяльність, я виставляю відео учнів в Ютубі, вони можуть за них там голосувати, обирати найкращі, підвищувати таким чином оцінку своєму колезі. І я їх публікую там. Посилання учні можуть не шукати десь в Ютубі, вони одразу переходять за посиланням і передивляються матеріал. А це дуже важливий момент, це про самооцінювання, це про взаємооцінювання, про те, що я, можливо, зробив би краще, а що я порадив би цьому учню, яким чином можна краще зробити. Це один момент. Другий, вся інформація про конкурси, про олімпіади. А всі завдання та відповіді для олімпіад. У нас дуже часто, коли ми підходимо до таких моментів, де необхідно обрати, да, там найкращих учнів, які представлятимуть паралель під час різних рівнів всеукраїнської олімпіади, дуже часто заходить вчитель в клас і, ну, тепер прописується в інтернеті, ти, да, там буквально декілька учнів, ви будете брати участь в олімпіаді, всі інші ні. Саме завдяки тому, що я даю можливість в Telegram, кожен може спробувати свої сили. І якщо учень виконає це завдання, ви можете їх подавати в Google формі, як вам зручно це зробити. Кожен може підвищити свій рівень знань. Тому, власне, Telegram – це така як альтернатива. Інформація про всі конкурси, інформація, якщо, наприклад, є якісь проблеми або якісь загальні зауваження щодо там виконання практичних лабораторних робіт. Або якщо виникли питання, які багато разів, да, виникають під час там досліджень, які учні виконують самостійно через домашній експеримент. Також я можу ці нотатки їм записати або якусь ще форму додаткову додати, власне, в Телеграм-канал. Це дуже і дуже зручно. Що ще? Learning Gaps. Будь ласка, використовуйте з усіх предметів є матеріали. І, власне, я думаю, що хто ще не спробував, а сподіваюся, що спробували всі. Якщо ви використовуєте Learning Gaps, поставте, будь ласка, будь-який смайлик. А якщо ви ще створюєте свої власні завдання, напишіть смайлик, що я це роблю сам або сама. Learning Gaps насправді дає можливість нам в кожному уроці використовувати різноманітні інтерактивні вправи. Це можуть бути пазлики на відповідність. Це можуть бути те, що для біології, географії, фізики дуже важливо, коли треба розібратись з внутрішньою будовою, з зовнішньою будовою, там, органу якогось, або клітини, або, наприклад, яким чином працює рефлекторна дуга, коли треба додати просто позначки. Можна такі завдання. Можна на пропущений текст. Можна на кшталт вікторини або гри «Стань мільйонером». Тоді взагалі учень буде робити стільки спроб пройти цю вправу, доки він не вивчить весь матеріал, який там закладений. Тобто ми можемо використовувати це на різних етапах уроку. Це може бути етап виклику, або раніше називали його актуалізацією, мотивацією знань. Це може бути момент рефлексії, це може бути момент вивчення нового, тому що це все інтерактивно, це все динамічно, і наші учні з кліповим мисленням прекрасно сприймають саме ці вправи. Так, дякую, пані Червінська, вітаю, що ви робите сама вправи. Пані Олена Хоменко, дякую, що використовуєте. Насправді, нічого страшного нема в тому, що ви використовуєте матеріали своїх колег. Ну, власне, ми для того і є спільнота освітян, для того, щоб щиро ділитись тими наробками, які в нас є. Ну і, звісно ж, YouTube. А YouTube, ви маєте бути провідником для своїх учнів. На кожний урок я додаю або
матеріали, які представлені нашим Міністерством освіти або та науки, або школа онлайн всеукраїнська, або колег, або найбільше діти люблять дивитись роботи своїх учнів. Учнів-гімназістів, які вони знають. Ті, хто навчався на рік раніше, на 2 роки раніше. Це, як правило, формат арскрайбінга. Це дуже швидко, динамічно і дуже гарно для запам'ятовування. Всі механізми пам'яті працюють. Якщо немає часу, а ми дуже багато про це говорили, що основна проблема учнів, які навчаються за кордоном, це перенавантаження. То, власне, оці невеличкі відеоматеріали дозволять зекономити час, дозволять, умовно кажучи, по діагоналі пройтись за матеріалом підручника, передивитись це відео і, власне, виконати те завдання, яке необхідно. Звісно, ви додаєте все, що завгодно, що ще ви використовуєте. Але я наполягаю на тому, що в тих умовах, в яких ми існуємо з вами зараз і в яких ми будемо працювати в наступному році, а в нас буде багато нових викликів, треба зробити таку собі для себе, прописати формулу, що я вкладаю в матеріал кожного року. Щоб ці компоненти так змінювати можна, наприклад, я ще дуже часто використовую ресурс Shepard Software, я покажу на нього посилання, якщо ще не використовуєте. Там дуже багато інтерактивних анімацій, вправ з географії, всіх мов, англійська, французька, німецька, з всіх природничих дисциплін, з фізики, з хімії, з математики. Просто треба туди зайти і подивитись, а що, власне, я можу для себе взяти. Там дуже багато для дошкільнят, там дуже багато для початкової школи можна взяти. От, але більш-менш мають бути зрозумілими ресурси, мають бути більш-менш однотипними завдання для того, щоб учень чітко розумів, у цього вчителя така формула. От якщо я оце опаную, значить я досягну якомога гарнішого результату. Не треба безліч ресурсів. Оберіть для себе найкраще, оберіть найкраще те, що підходить вашим учням і, власне, працюйте в такому режимі. Це буде набагато кращий результат. Краще, менше, але краще. А ще дуже важливе таке роз'яснення – екстернати, сімейна форма освіти. Дуже часто плутаються, дуже часто не розуміють саме особливості патронажу з точки зору вчителів. Важливо. Екстернат та сімейна освіта, вони так само належать до індивідуальних форм навчання. Це спосіб організації навчання здобувачів освіти, за яким освітня програма засвоюється здобувачем освіти самостійно. Це ключове. Пункти 6.7 статті 9 Закону України про освіту. Результати навчання у вигляді оцінювання встановлюються закладом освіти. Ну, а тепер важливо. Положення про індивідуальну форму навчання, так більш детально. Екстерни проходять оцінювання один раз на рік. Річне оцінювання. Пункт 6 розділу 2. Учні, які навчаються на сімейній формі освіти, двічі на рік, це семестрове та підсумкове річне, що здійснюється за результатами семестрового оцінювання. Пункт 5 розділу 3. Важливо, адміністрація закладу освіти ознайомлює батьків та учнів із порядком організації відповідної індивідуальної форми здобуття освіти, абзац 6, пункт 7, розділ 1. Якщо дотриматись оцих важливих моментів, вони невеличкі, але вони важливі. Коли ми ознайомили батьків і учнів, коли вони написали заяву на ту чи іншу форму освіти, вони мають абсолютно чітко розуміти, скільки разів буде, власне, яким чином буде відбуватись зв'язок учня з вчителем? Яким чином батьки можуть комунікувати, якщо виникають складнощі? Тим більше це стосується учнів початкової школи середньої ланки. Якщо ми говоримо з вами про... Я вам зараз конкретний приклад покажу. Якщо ми говоримо з вами про екстернатників, от тут є дуже великий ризик, що ми рік... Зустрілись на початку року, проговорили, да, яким чином здійснюється робота, яким чином буде опитуватись учень, і далі ми його загубили. А що роблю я для того, щоб полегшити взаємодію з учнями, які навчаються саме на екстернатній формі освіти? От таким чином виглядає сторіночка учнів, які навчаються в екстернаті 4-8 класу гімназії цього року, моя конкретна сторіночка з біології. Що робиться на початку року? На початку
уроку додається обов'язково електронний підручник і додається програма. Так прописано в законі і в положенні, і ми того дотримуємось. Що далі? Другий, ви бачите, фінальний штрих – це, власне, контрольна робота залікова. Я би радила. Залікову контрольну роботу ви маєте за годину перевірити рівень знань учня. Це мають бути неоднозначні відповіді з тестів. Це мають бути, ну, як на мене, питання, які вимагають аналізу. Або це питання на відповідність. Або це питання, ну, якщо це біологія, да, це найпростіше, там, 8 клас. Да. Порівняйте, будь ласка, основні види тканин людини. Знайдіть подібне, знайдіть відмінне. Це і про міжклітину, це і про зв'язок функцій з будовою. Це про форму клітин, це про організацію клітин, про наявність ядра чи відсутність, чому, з чим це пов'язано. Тобто такі питання більш глибші, щоб ви, власне, розуміли про те, що учень дійсно ще знає, чи він посадив маму, тата, да, там, бабусів, не знаю кого ще, і вони разом склали це завдання. Дуже хочеться, щоб учні, з якими ви попрацювали рік, які були готові з вами співпрацювати і виконували завдання на кожен рік, щоб вони не були, ну, в такій трішечки нечесній, да, ситуації. Тому, власне, надавайте екстернам достатньо такі серйозні завдання для того, щоб перевірити їх рівень знань. Ще одне. Для того, щоб підтримати цих учнів, я їх додаю в свої Google класи, от в якому вони навчаються, з паралелі, власне. Я їх додаю, цих учнів, і туди. Тобто вони знаходяться в мене в двох класах. Для чого це? Для того, щоб вони мали можливість переглянути матеріали в асинхронному режимі абсолютно до кожного робочого уроку. В них є можливість не бути фізично присутньою, але в зручний для них час вони можуть передивитись всю наочність, яка підібрана, власне, вчителем, для того, щоб опанувати цей матеріал. Щоб батьки не шукали репетитора з цього предмету. Щоб вони не були занепокоєні тим, власне, яким чином учень це опанує. Є програма, є підручник і є можливість заходити на ці уроки, які я даю учням в звичайному режимі. Тому вони можуть, окрім цього підручника, звісно ж, вони можуть користуватись абсолютно всіма матеріалами, всіма інтерактивними вправами, всіма інфографіками, які я даю учням, всіма ментальними картами, всіма скрайбингами, всіма відео, абсолютно всім. Все в них є в вільному доступі. Таким чином ви полегшите собі роботу, таким чином ви зробите максимально комфортні умови для тих учнів, які навчаються в двох закладах освіти. Ну і ще, звісно ж, це важливо. Передконтрольний робот. Так, звісно, ці консультації відбувались о 17, о 18, о 19, о 20 годині, коли ви вже відпрацювали в день зі своїми учнями в онлайн-режимі, і ще після цього ви працюєте з екстернатниками. Але це важливо провести консультацію про те, як буде відбуватись ця робота, яким чином, що треба знати для того, щоб скласти, власне, цьому учню ситуацію успіху. А там вже, власне, від нього залежить, яким чином він докладе зусиль, яким чином скористається цим всім тим, що ви йому додаєте. Але ось такий контакт очі в очі, він дуже важливий безпосередньо перед тим, як писати контрольну роботу. Ще один дуже важливий момент щодо оцінювання. Раніше завжди це було чітко до кінця навчального року. На сьогоднішній день ми можемо трішечки, да, раніше почати оцінювати учнів. Це пов'язано, власне, з військовим станом і з тим, що в нас є проблеми. Нестабільний інтернет, відключення електроенергії і так далі, щоб не перевантажувати ані учня, ані вчителя. Ще один такий момент, який я можу показати, це дуже багато учнів мені писали, власне, це виконував учень, який навчається у нас в двох закладах освіти,
Він не на екстернації, він просто на дистанційній, просто не мав змоги виходити на всі уроки. Ще дуже багато чую про те, що нема там канцтоварів, або нема там аркушів клітинку, або нема зошитів. Неважливо. Пам'ятаємо, що ми з вами гнучки. Це в програмі Кола Ноут учень виконував домашні завдання. Таким чином, тут іде імітація зошита в клітину і, власне, відповіді на запитання. Отаким чином ви набираєте, друкуєте текст, а він одразу ось в таку красиву форму переходить. Ви витрачаєте менше часу, учні так само. Ви можете використовувати цю програму для складання конспектів, якщо це зручно. І можна, власне, дозволити учням виконувати в такому режимі. Якщо це йде, наприклад, тестування. Учні, які в мене навчаються в звичайному режимі, вони здають домашні завдання. Хто вкладає біологію, знають, що не потрібно кожен урок, да, що не потрібно там кожен урок перевіряти, в нас нема поняття ведення зошита, але якщо ми щось задаємо з уроку в урок на дистанційній формі навчання і нічого не перевіряємо, учні просто перестануть це робити. Тому я роблю таким чином, що в кінці кожної теми вони мені в копії Google документа за темою здають всі письмові домашні завдання. Якщо в учня немає можливості, або ми йдемо на зустріч, даємо можливість зекономити час, він може брати прямо таким чином в підручнику, маркувати правильні відповіді, як ми бачимо тут, да, яким чином. Не на все так можна зробити, тоді на оці відкриті запитання і на питання про відповідність, де нема тексту, да, тут, звичайно, цифра, буква, текст є. Ну, а наступні запитання тоді робиться знову ж таким чином, повністю розписується все, що необхідно за завданням. І ви таким чином оцінюєте домашні завдання. Так, пані Оксана, добрий день, використовую, роблю сама, практикуємо Google форми для опитування, уроки записую, скидаю на Google Диск, дуже зручно для тих, хто за кордоном. Дійсно, це дуже чудово, взагалі початкова школа, я вважаю, що виключно потрібно використовувати саме свої власне відео. Це може бути просто коротке пояснення, не треба весь урок, тому що тут також з точки зору юридичної, да, відповіді інших учнів і так далі. А от власне саме пояснення матеріалу, це чудово і це прекрасно, це ваш темпер голосу, це ваша манера, і для учнів це дуже важливо, менших особливо. Так, прошу, я бачу, хто заходив і скільки разів на сторінку. А це залежить від вас, ви можете зробити так, да, щоб ви бачили, скільки разів і хто заходив на сторінку або перегляди відео. Ви також можете це, власне, налаштувати і контролювати. А ще одна чудова форма зворотнього зв'язку – це проєктна діяльність. Якщо це може бути не обов'язково контрольна робота раз на рік, це може бути у форматі інфографіки, як у мене, наприклад, це може бути у форматі відео, це може бути що завгодно, аби вам було зручно. Якщо це, наприклад, технології, або якщо це, наприклад, музичне мистецтво, або образотворче мистецтво, то доречно тут робити не Google форму, не контрольні тести, а доречно, щоб учень наочно представив власне те, що він створив. Образотворче хай намалює щось, якщо це музика, можливо там заспівати, або колядка, або ще щось і так далі. Чому би і ні? Можна робити і таким чином, це вже залежить від творчого підходу вчителя і учня. Як варіант проєктів, зараз покажу один проєкт, дуже багато, це 10 клас, учні, там дуже багато, хто викладає в 10 класі біології, знають, що там генна інженерія, моніторинг геному людини. В даному випадку, якщо задати всі паралелі однакові теми, це не цікаво. Я учням даю можливість обирати самостійно теми, тому я задаю, я пишу пропоновані програмою теми, а далі в межах теми я чекаю один день від учнів. Якщо є бажання, то пишіть, будь ласка, свою тему. Або, якщо це, наприклад, про заповідники, я одразу додаю свою тему, якщо учень в приватному коментарі не пише мені. Я їм так само повідомляю, власне, в приватному коментарі кожному окремо свою тему для того, щоб вони працювали. Якщо є бажання об'єднуватись в групах, будь ласка. І це знову ж таки варіант налагодження комунікації між однокласниками. Якщо один учень за кордоном, один в Україні, будь ласка, хай створюють разом проєкт. Хай це буде цікава робота там в Майнкрафті або артскрайбінг гарний. Вам важливий результат, їм також важливий результат. Це один такий з варіантів роботи щодо каріотипу людини. Це відео без озвучки, може бути з озвучкою. Це як зручно і як
як дозволяє інформаційна компетентність тому чи іншому учню, що зробити, який матеріал, який продукт. Якщо ми говоримо про учнів старшої школи, це також може бути як мінімум на сімейній формі навчання. В першому семестрі ви можете зробити варіант проєктної діяльності, в другому семестрі ви можете і потрібно вже дати повноцінний зріз контролю знань за весь рік. Насправді це дуже змістовна робота, дуже багато матеріалу треба було передивитись для того, щоб створити цей проєкт. Тому і оцінювати можемо, звісно ж, максимально. Ще один варіант, одразу ж показую скрін. Скріншот уроку крайнього у моїх найменших, у ношенят. Додайте емоції. Як в мене тут любі учні, дякую за плідну співпрацю. До нових зустрічей в новому навчальному році 2023-2024. Успіхів вам, приємного відпочинку, міцного здоров'я, мирного неба. Ну і ПС, приємного перегляду ваших творчих робіт та генеалогічних дерев родинного дерева гімназії від учнів 9 класу. Пишаюсь вами та вашими успіхами, ви найкращі. Нібито відкриває учень, в інструкції дивиться, а там багато відео. Але насправді це такий момент позитиву. Учні брали участь в STEM-тижні. Це якраз про ті конкурси, про які я повідомляю учням в телеграм-каналі. Всі охочі могли взяти участь. Всі найкращі роботи були оцінені не просто мною, не просто учнями, які передивились, а ще отримали отакі сертифікати. Це мій сертифікат, а кожному учню роздрукувала переможцю. І ще проговорила про те, що, власне, це не на рівні гімназії, а це Київський інститут модернізації з місту освіти. Це все українського рівня, такий чудовий сертифікат. Це теж мотивація, це теж стимулює до навчання, а зараз ми втратили дистанцію, дуже велика між нами з учнями. Екран нас розділяє, тому, власне, такі позитивні моменти, позитивні емоції, спілкування, звісно, що вони додають нам живості нашого спілкування. Ну і, звісно ж, тоді ми бачимо таку реакцію від учнів. Вони радіють своїм успіхам, радіють, власне, тому, що ми пройшли цей непростий рік. Це ношенятка, це 5 клас, це дуже багато досліджень, це дуже багато творчих проєктів, тому, власне, це такий непростий для них був шлях. А звісно, ті, хто навчається в двох закладах освіти, він ще був складним через адаптацію до двох шкіл одразу. А ще не забувайте, що 5 клас – це завжди той клас, коли в нас на 25% як мінімум знижується успішність учнів саме через те, що вони виходять, умовно кажучи, від однієї класної мами до багатьох різних вчителів. А в цьому ще році додалось те, що вони, умовно кажучи, навіть не всі знають одне одного в очі, не всіх однокласників. Це скріншот, власне, з консультації учениць, які знаходяться на екстернаті, які навчаються в іншій країні. Це важливо. Так, це одногодинна консультація, але учні мають можливість задати абсолютно всі питання. Ми встигли пройтись по всіх темах, систематизувати весь матеріал, який необхідно. Учні змогли задати запитання, що не зрозуміли, яким чином, що краще. На що звернути увагу, що краще пропрацювати, щоб в них не було занепокоєння перед написанням, складанням та контрольного зрізу знань. І дівчатка успішно склали ці, власне, завдання. Тому консультація
для екстернату дуже важливо. І ви приберете весь негатив, негативне спілкування з батьками учнів, тому що ви доклали максимум зусиль для того, щоб, власне, отримати гарний результат. А ще один варіант покажу, яким чином те, що використовується, знову ж таки, конкретна тема збереження перетворення енергії в організмах рослин і тварин. Тестування – це про гнучкість. Зверніть увагу, що за наданим посиланням тестування на урок, пройти тестування. Є одна спроба 40 хвилин, детально розписую так для всіх класів, щоб не було потім зауваг ніяких. Вказуємо прізвище, ім'я українською мовою. Важливо, тестування необхідно скласти до 20 години 10 травня. Зверніть увагу. Тобто 9-го задається, 10 травня до 20-ї. Ще один невеличкий лайфхак, якщо ви це не використовуєте. Я пишу до 20-ї години, але закриваю тестування, коли додаю його учням, 24.00. Для чого це дається? В нас завжди є ті, хто дуже люблять робити все в крайній момент. Тому, коли вони о 20-й побачать те, що вони не виконали це завдання, вони зайдуть, і будуть дуже сильно здивовані тим, що перехитрили Ірину Олександрівну і таки здали це тестування, щоб воно виявилось відкритим. Нам важливий результат. Нам буде гірше, якщо багато учнів залишаться ті, які не охоплені цим тестуванням. Тоді вам треба буде, ну я так принаймні роблю, я не відкриваю форму додатково, це принципово, і привчайте до цього учнів і домовляйтесь з колегами, щоб колеги інші так не робили. Дві доби, вибачте, 24/7 учні не працюють. Ми і так дуже з повагою ставимось до їх часу. Хай вони трішки поважають також наш час. Хай знайдуть в ці дві доби 5-10 хвилин для того, щоб пройти це тестування. Ще одне. Дуже цікавий матеріал. Це інтегрований курс природничі науки від пані Тетяни Засекіної і авторського колективу. Є невеличке відео до кожного уроку. 5-6 хвилин, коротюсінькі. Дуже грамотні, анімаційні, повністю повторюючись термін слово в слово з підручником. І це дуже важливо. Така наочність, якщо учень пропустив урок, він передивиться, він опрацює цей матеріал і буде точно знати все, що необхідно. Ну і ще оце якраз той ресурс, який я вам говорила, Shepard Software. Зайдіть в нього, якщо не користувались, скористуйтесь. В даному випадку це з учнями якраз про збереження перетворення розглядали консументів, продуцентів, редуцентів. Ну там реально, в реальному часі відбувається ланцюжок трофічний, хто кого їсть, що з того виходить, хто яку функцію біологічно виконує. Так набагато краще учні запам'ятовують весь цей матеріал. Тому що в 5 класі на одному уроці почути, що оці продукують, а оці вживають, а оце консумент першого, це другого порядку і так далі. А я звикла давати змалечку, одразу давати правильні поняття, не казати так, що отам ми вчили з вами в 5-6 класі отак, а тепер давайте оці, хто виробляє, будемо називати інакше. Так, звісно, що я проводжу асоціацію, але тим не менш термінологію озвучую одразу коректно. Для того, щоб потім не було якогось здивування і щоб не було, що ми щось таке вчили, але воно називалось інакше. Що дає нам з вами можливості ефективної комунікації під час дистанційного навчання? Я в центрі поставила повагу. Повагу до себе, повагу до наших любих учнів, повагу до їх батьків, які, якщо знаходяться, які якщо знаходяться зараз в іншій країні, це не означає, що вони там як сир в маслі. Вони також проходять свій якийсь новий шлях, про який вони не мріяли. І всім важко. І тому треба поважати себе і всіх учасників освітнього процесу. І це є основа основ. Якщо будемо поважати, час, якщо будемо поважати зворотній зв'язок, і якщо щось пише вчитель, а учень має відповісти, не ігнорувати. Оце про це. Гнучкість і ще раз гнучкість. Ми зараз в таких умовах. Є дуже багато зовнішніх чинників, на які ми вплинути не можемо. Але є те,
що є конкретно наше. І от саме це ми можемо налагодити. Налагодити нормальний зв'язок з учнями – можемо. Налагодити нормальний зв'язок з батьками – можемо. Індивідуально вирішити якісь запитання – можемо. Не встиг учень пройти, нічого страшного. Домовляємось на якийсь час і даємо можливість здати це контрольне тестування усно. Немає такої можливості – даємо можливість здати творчу роботу. Не маємо такої можливості – даємо можливість, знову ж таки, виконати додаткове якесь завдання. І так далі. Емпатія. Відчувати кожного учня, відчувати батьків учнів, відчувати адміністрацію, відчувати свій стан, коли я в ресурсі, коли не в ресурсі, коли треба вже наповнитись, щоб, власне, світити іншим. Емпатія – це надважливо. Слухати активно, розуміти про кожного. Звісно, що учнів нас багато. Ми у себе одні. Зберегти себе для того, щоб, власне, надавати якісні освітні послуги. Ну і, звісно ж, основа основ – Google Workspace або те, що ви використовуєте. Будь-яка платформа одна має бути, не має бути багато. Учні і батьки лякаються, коли тут з Viber сипеться, тут з Телеграму, тут ще десь з якогось, там я не знаю, ще чату, або в Фейсбуці група, або ще десь в соціальних мережах. Ні. Має бути основний, де вони чітко знають, що їм вчитель, можливо, не одразу, але відповість. І це нормально також. І це, знову ж таки, про повагу, тому що у вчителя є свій розклад, є свої уроки, і він не може прям одночасно відповідати всім, хто буде писати приватні коментарі. Але, тим не менш, має бути отакий острівець комунікації, який чітко всі будуть розуміти, що буде, власне, налагоджено якісний зв'язок. Не забувайте про те, що ми з вами всі, всі, без винятку, супергерої. Ми жителі найкращої країни в світі, ми з вами вистоїмо, ми все зможемо, а ми ще з вами виховуємо наше майбутнє, майбутнє нашої нації. І наша задача – зберегти себе, зберегти наших учнів, зберегти контингент. Пам'ятайте, що ви маєте силу навчати. А якщо ви розумієте, що ви її втрачаєте, просто трішки відпочиньте. Знайдіть щось ресурсне для себе, те, що подобається безпосередньо вам. Я вам безмежно дякую за увагу. Я вам безмежно дякую за те, що ви приділяєте час своїм дітям. І хай це оптимістичне фото цих неймовірних тюльпанів, яскраво-жовтих, з синім пролісками, буде таким, знаєте, такою візуалізацією нашої перемоги. Ну і, власне, якщо є бажання продовжити спілкування, будь ласка, на урок, Фейсбук, Ютуб, я є всюди. Беззмінно, в Інстаграмі так само Ірина Дядюшкіна. Ну і якщо є ще запитання, будь ласка, чекаю. Так, нібито на все відповіла. Безмежно дякую вам за ваш зворотній зв'язок. Якщо залишились запитання, будь ласочка, пишіть ще. Всім даю вам 5. Да, безмежно вам дякую. Ну і, звісно, бережіть себе. Тому що, як виявилось, не дивлячись на те, що нам там знижують заробітну платню, не дивлячись на те, що роль вчителя недооцінена, але тим не менш, пам'ятайте про те, що ви у себе один, одна, майте собі ціну, свою цінність пам'ятайте, і я сподіваюся, що ми з вами дочекаємось найкращих змін в нашій освіті. Тому що всі, хто прагнуть найкращих змін в своїй країні, починають її саме з нас, з освітян. Буде міцна освіта і армія, буде міцна країна. Всього вам найкращого, тихого вечора, прекрасного відпочинку і відновлення. Ми ж вчителі, ми заряджаємось від сонячка, тому, будь ласка, підзарядіть свої батарейки і тримаємося, бо ми того варті.